мав получитися панкейк, а вийшло якесь. Просто тупо не смажиться, бачиш? І не горить, і не смажиться. Вийшли ми на вулицю сьогодні. Сонечко, тепла погода. Зараз йдемо на нову пошту. Наталя замовила для нашої маленької принцеси комбінезончик і переживає, чи їй підійде той розмір. І переживає, щоб все-таки був той колір, що вона хотіла. А ти сам не знаєш, як той колір називається? Не знаю. Розовий. Комбінезончик. А він розбірний, да, на дві частини. Окремо штанішки. Ось такі от. Коротше, буде тепер як космонавт. Колір, Наталя каже, що це bubblegum. Рожевий. Ну так, він всередині теплий. Має підтяжки. Цікаво, чи їй не буде заважати вони. А всередині її ніде колоти не буде. Ого. Він такий, як надутий. О, я тут натискаю, нога надувається. А курточка? Ти. Курточка ще прикольніша. У нас з хутром. То натуральний чи звичайний? Натуральний. Що відбиваючи ці елементи, бачиш, тут і а, тут. Це що, таке переливається вночі? Тут такий прикольніший матеріал, вже тепленький. Такий ніжний. Бач, тут ще є підкладка між штанами і курткою, щоб сніг не забивався, якщо... В рукавах ще є такі штучки. Угу. Ось такі от. Зимовий костюмчик прикольний. Зараз Карлінку заберемо із садочку, приміряємо нашого космонавтика, як їй буде в ньому. А диви, яку маску робили класно з песиком. Давай, одівай. Тримай. Песик очки закрив. А ну, як песик каже? Ідемо ручки мити, ходи. Ідемо подивишся, що тобі тато купив. Ідемо? Ідемо, будемо мити ручки, зараз побачиш. Що? Що там є? Я б ти побачила, так? Я бачу зуби. Крокодил. Так, давай я тут потримаю. А то зубки. Ух ти. Давай почистимо з пастою зуби. Яку зубочки, яку супасю. Не, дивись, яку я ж тобі пасту дам. Вау, зараз мама дасть тобі пасточку. Але так небагато. Чись. Тепер візьми водички трохи, візьми водички в рот. Та, і випльовуй. Випльовуй тільки в ванну. Плюнула. Аж бульки пускаєш. Диви, яка велика булька. Отакі от вони завдання робили в садочку. Зразу підписують, щоб не помилитися, де чиї художні роботи. М'ячик розмальовували. Тут та склеювали, бачу, картинки. І навіть все вийшло. Потім оце її любиме з пластиліну. Клеїти динозавриків. Там є такі кільця, і в них треба попасти. І то саме більше, бачу, виходить. Оце саме класна її робота. Тут вони... З клею і з всяких різних круп робили Вінні-Пуха. А тут така валіза, і що в валізі є з лівого боку, а з правого вони клеїли. Ну, практично майже все вгадала. Ну, в загальному прикольна картина. Майже все вгадала, крім ось цієї от картинки. А дивися, тут та тобі який подарочок купили. Комбінезончик. Мама, дай ручку. Ідемо дивитися. Коробка їй сподобалася. Коробка сподобалася. Бери коробочку. Раніше казали, що дітей знаходять в капусті, там, ще десь. А тебе прислала нова пошта. Шуткую. Тебе Бузьок приніс. Все, можемо тут намалювати ще руль і буде як машинка. Так? Так, малюємо тут руль. О. Тут буде кнопка, щоб ще щось там включати, фари і виключати, так? А ну, включати, виключати. А за руль як ми поїдемо? Так будемо крутити руля? Тато, нас...
ж. І Каролінка зараз буде їхати. Так, погнали. Ще хочемо поїхати, давай. Кімнатку, давай. Кого дати? А ти фруктики хочеш? Вибери собі. Є сливка, є мандаринка, ківі. Матанки. Банан, ківі, яблучко. Сливка, маслинко. Сливка. Дивись, є ще виноградик. Виноградик не є. Не хочеш виноградик? Він реально прикольний. А що там є? Що там є? А ну, відкривай ті дверки. Що ти там ще побачила, крім сливки? А що тут є? Що там? Ще щось купили хіба? Дивись, було таке прям чіки. О, є насосик. То круасанчик, так. Є ще вафелька. Може вафельку хочеш? Вафельку не хочу. А хочеш круасанчики, так? Я хочу насосик. І з шоколадом. А ти любиш шоколад? Давай відкриємо. Давай відкриємо? Давай. Ням-няшка. А що треба сказати? Дякую. Молодець, будь ласка. А де ти сховалася? Де ти є? А? Ти в доміку? Вилазь. Костюм космонавта треба вдягати. Виходь, виходь! Чи ти бавишся в гру рукавичка? Ух ти! Оце так космонавтик класний! Блін, ти така красива в ньому! Так, ти можеш тепер в космос в ньому летіти. Але класний комбінезончик. А Каролінка зразу прийшла, каже, мама, знімай, знімай, бо він дуже-дуже теплий. Дивись, тут є кнопочки, отак нажати, оп, і воно скидається. І з іншого боку так, оп, все, можна штани загубити. А ну, знімай ті штани. Давай. Вона спарилася в ньому. Добре, душно в ньому. Ні, утеплені. Ну так. Загубила тапки? А во тапки є. Є тапочки. Давай. В тебе, бач, все рожеве. Давай вдягнемо тапочки. Все. Наталя вже заховала цей комбінезончик. Дивіться, тут знаходиться гардероб принцеси. Курточка, ту, що ми купляли в Ресерведі. Ще така рожева. Така ще є від дощику, ще її навіть ні разу не вдівала. Тут ще є оцей комбінезон осінній, але він же на неї, напевно, короткий. Той такий тоненький від дощу. Голубенька курточка, оцей от космонавтик. Є ще минулорічна червона. Вона теж класна, але вона вже майже впритик. Ну, в принципі, зараз на таку плюс-мінус погоду, там, мінус, не знаю, скільки, мінус 5 ще можна виходити. Бо це, ну, реально, воно таке тепле, що вона ж зразу почала казати, все, знімайте, бо я вже спарилася. До мінус 25 його можна носити. Той? Космонавтик? Так, оцей.
Бачу, вона ще може в ньому в космос полетіти. Дивіться, і то з міхом, і то. То якийсь чорніший, а той, що вона зараз має, то якийсь як писець сірий. Єнот. А це єнот. Чи два єнота? Це єнот. Це єнот? Я не пам'ятаю вже. Все, закриваємо цей гардеробік.